Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Олег Жданов назвав несподівану причину, через яку господар Кремля не застосує ядерну зброю. Теоретично, правитель Російської Федерації Путін може застосувати проти України тактичну ядерну зброю, але дуже боїться. Український військовий експерт Олег Жданов назвав одну з причин, через яку Путін не застосує зброю масової поразки. На сьогоднішній день умови поставлені настільки жорстко для РФ, що навіть західна розвідка оцінює ймовірність застосування ядерної зброї. Проєкт дуже низьку. Путін, можливо, й хоче, але він дуже боїться. Не забувайте, що Путін хоче взяти участь у розбудові нового світового порядку. Він не збирається ні до раю, ні до пекла, заявив експерт. Жданов назвав Путіна людиною, яка планує своє майбутнє. Ось йому зараз потрібні переговори. Він робить все можливе та неможливе для того, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів. Йому потрібне припинення вогню. Його армія програє. Вона сьогодні вже не може наступати. Можливо, Путін і хоче, але він не може її ядерну зброю застосувати. Зазначимо, що у Німеччині вважають, що справа може діти до. До застосування субстратегічної ядерної зброї на території України у найбільших спецслужбах Німеччини заявили про можливість використання Росією ядерної зброї в Україні, оскільки програш на війні може становити екзистенційну загрозу правлінню Путіна. Про це пише Спігель. Глава Федеральної розвідувальної служби Бруно Каль вважає, що справа може дійти до застосування субстратегічної ядерної зброї на території України. Путін може вдатися до такого кроку, щоб нав'язати Україні продиктований мир, оскільки з російського боку не видно жодних ознак готовності до компромісів у можливих переговорах на цьому. Тому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.